Христос воскрес! Дорогі в Христі! Перебуваємо зараз в світлих днях Христового Воскресіння, і Матір Церква нам також в цей момент, в місяці травні, пропонує в особливий спосіб поринути, зазирнути і доєднатись до прослави Матері Божої. Саме місяць травень є присвячений в особливий спосіб Богородиці, і коли ми збираємось на Маївки, молимось молебні до Пресвятої Богородиці. І саме в такий спосіб ми її величаємо, ми просимо її заступництва, а водночас ми її споглядаємо, подивляємо як досконалу людину і прагнемо її приклад застосувати до власного життя, щоб ми наблизились і до неї, а через неї до самого Христа, і в такий спосіб краще пізнали Богородицю і ще більш ревніше з любов'ю служили Господеві. Наш народ, який весь християнський світ бачить в Марії, в Матері Божій, в Богородиці. Особливо людину, яку Господь Бог вибрав з-поміж усіх інших людей для того, щоб через неї прийняти людське тіло, статися людиною. І коли ми поглянемо, зазирнемо, проаналізуємо увесь літургічний рік, тобто як церква молиться, як звертається до Марії, зможемо побачити, що коли ми маємо стільки постів, то в місяці серпні ми маємо Успенський піст, який приготовляє нас до події небовзяття Пречистої Діви Марії з тілом і душею. І саме тоді маємо 28 серпня свято Успіння Пресвятої Богородиці. Коли ми зазирнемо до книг Святого Письма і візьмемо до рук книгу Буття, це є перша книга Святого Письма, де розповідається про сотворення світу, а також людини, то в 3 главі, в 14-15 стихах, ми знаходимо вже певний натяк, вже певне проголошення про Пречисту Діву Марію. Отже, в 14 стиху пише наступне. «Отож Господь Бог сказав до змія». Далі продовжуємо читати 15 стих. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством, воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Це йде мова про Месію, про Христа Спасителя, а жінка – це є Богородиця. Та, яка прийняла волю Господню і прийняла Господа в своє життя. Інший важливий текст, який ми знаходимо, він же є прямим свідченням про Пречисту Діву Марію, це є книга пророка Ісаї. В 7 главі ми читаємо в 14 стиху наступне велике пророцтво. «Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». Еммануїл означає, що Бог є з нами. Саме Ісус Христос, який прийняв людське тіло від Марії, Він є Бог, який є посеред нас. І коли пише, що діва зачне чи зачала, де мова, що в грецькій мові є два слова. Отже, є слово «парфенос» означає «дівиця», і є «гінайка» означає «жінка». То в даному випадку в тексті Септуагінті пише «парфенос» – «діва». Вона та, яка є дівою, і від Духа Святого приймає Христа в своє життя. Наш народ в особливий спосіб почитає Марію, до неї звертається, і ми маємо багато різних відпустових місць, ми маємо численні храми, які посвячені Богородиці різним подіям з її земного життя. Також ми маємо різні акафісти до Богородиці, різні молебні. І коли ми звертаємося до неї, то бачимо, що вона є для нас певним досконалим образом людини, яка вповні довірилася Богові, яка завжди говорила Богові так. І тому для нас вона є іконою, означає досконалою людиною, як нам в наших різних ситуаціях життя, в яких ми знаходимося, потрібно перше – волю Господню пізнати, друге – її прийняти в своє життя, третє – її сповнити. Тому
в цьому місяці травні, коли ми маємо можливість прийти до Божого храму і разом з церквою, з цілою спільнотою, молитися ці молебні до Пресвятої Богородиці, її почитати, набагато краще відкривати її для себе. Це є чудова нагода, щоб пізнати Марію ближче. І відкрити для себе, що це є не лише та особа, яка, припустимо, читає Святе Письмо, промовляє якісь молитви і все. Коли ми поглянемо глибше в її життя, в ті події, в яких вона перебувала, ми побачимо, що Марія є та, яка вірить, Марія є та, яка молиться, Марія є та, яка є розумна, Марія є та, яка є прагматична, вона орієнтується в різних ситуаціях життя, вона є спритна, вона є відважна, вона є смілива. Марія для нас є та, яка нас веде до Господа Бога. І коли ми до неї звертаємося, через неї відкриваємо ще більше Христа в нашому житті. І саме в такий спосіб ми прагнемо кожен день, який Бог нам дарує, як вже нас навчав апостол Павло, що ходимо долішнім, тобто по землі, а завжди думаємо про горішнє. І властиво, коли так сповняємо і реалізуємо кожен день нашого життя, це нам виходить на добро, і це є правдиве виконання волі Господньої.